Соціальні програми на сьогоднішній день виконані в повному об'ємі, тобто всі ці виплати, які передбачаються, вони проведені. 53 мільйона коштів виділено з державного бюджету на виконання програми. Однак я знаю, що вас дуже турбують питання підвищення і актуалізації деяких соціальних виплат, компенсації, особливо це на харчування, при встановленні групи інвалідності, на оздоровлення. Цього питання від обласної державної адміністрації і звернення було від обласної ради. Направляються пропозиції до міністерства, і ми будемо сподіватися, що вони обов'язково будуть враховані при перегляді розмірів вказаних допомог. Хочу зупинитися на реалізації нашої обласної комплексної соціальної програми. В поточному році завдяки підтримки депутатського корпусу буде виділено 13 мільйонів коштів, тобто збільшено майже на 3 мільйони коштів на реалізацію заходів обласної комплексної соціальної програми. До того, щоб не повторюватись, тому що ми всі заходи програми постійно направляємо на громадські організації, направляємо на ОТГ, з тим, щоб їх знали, їх розширювали на місцях. Єдине, що скажу, що всі заходи, які були раніше передбачені, вони збережені в діючій комплексній соціальній програмі.